Сьогодні в Україні день жалоби за усіма жертвами терористів, у тому числі тими, які загинули 13 січня у автобусі на блокпосту під Волновахою. Станом на сьогодні жертв 13-ро, вже відомі прізвища майже усіх. Невпізнаним лишається тіло лише одного чоловіка. Хто він і звідки, не ясно. У людини не було при собі жодних документів. Правоохоронні органи кваліфікували трагедію як теракт. Сьогодні в Волновасі відбулися жалобні заходи. Їх відвідали як місцеві мешканці, так і військові, які обороняють місто. Загалом зібралося близько 200 людей із Волновахи. Інна Лисак. Україна сьогодні в жалобі за усіма жертвами терористів на Донбасі, зокрема за загиблими під Волновахою на Донеччині. Рівно опівдні загиблих шанували загальнонаціональною хвилиною мовчання. Приводом стала волноваська трагедія. Саме на цьому місці, де ми зараз знаходимось, 13 січня на блокпості сил АТО у рейсовий пасажирський автобус влучив ворожий снаряд від граду. 13 пасажирів загинуло, ще 11 отримало травми різної тяжкості. Хто і звідки стріляв у беззбройних цивільних людей? У очевидців відповідь однозначна. Далі пряма мова. Да, вопросов не возникает, то есть направление, то есть довольно понятно, то есть это Докучаевск. Вот видно по разрыву, то есть с какой стороны она летела, то есть в какую сторону она стреляла. То есть, и вот как раз именно эта воронка, которая шла и взорвала, то есть именно и убила всех, которые находились людей, мирных жителей в автобусе. Шанувати пам'ять жертв зібрались і місцеві жителі Волновахи. До імпровізованого пам'ятника у центрі міста люди несли квіти з траурними стрічками та запалювали свічки. До жалоби за загиблими приєднались і українські військові, які контролюють місто. Україна кваліфікувала цю трагедію як теракт. Зараз на місці розстрілу людей українські бійці встановили пам'ятний хрест та вінки. Сліди крові жертв теракту досі залишаються на снігу. Бійці кажуть, після трагедії обстріли цих українських позицій бойовиками не припиняються. Их артиллерия работала практически. Ну, если вы знаете, прошедшие сутки – это рекорд по обстрелам наших позиций, около 100 обстрелов. То есть это говорит само о себе. То, что это такое перемирие у нас.